На календарі 16 липня, четвер, сонце зійшло о 5 годині 12 хвилин, захід о 20 годині 42 хвилини, тривалість дня 15 годин 29 хвилин, місяць у Леві, йде друга місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Никодим, Василь, Марк, Пилип. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, літо робить запас, а зима витрачає на нас. Сонце пригріє, усе доспіє. За народними прикметами, якщо грім гримить довго і невиразно, на тривалу негоду. А якщо недовго, різко й лунко, буде сонячно. А зараз якою буде погода 16 липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області весь день буде ясним, без опадів. Вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 43%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 21-25 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 25-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 38 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 13 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 16 липня? Овни – сприятливий день для звернення до органів влади, до начальства. Сьогодні ви зможете з неймовірною легкістю отримати те, що раніше здавалося недоступним. Зірки рекомендують розумно перегрупувати сили, щоб довести до кінця раніше розпочату справу. Тельці – сприятливий день, вірогідне несподіване отримання прибутку, знахідка цінної речі або виграш. Ні в якому разі самі не робіть цього дня жодних великих капіталовкладень або покупок. Несприятливе поєднання планет може призвести до різних неприємностей. Близнюки – несприятливий день, вірогідні проблеми з житлом або майном, можливі пограбування, крадіжки, в кращому випадку поява небажаних гостей, напружений в емоційному відношенні день, ймовірно безліч критичних ситуацій. Раки – вибачтесь, якщо вважаєте себе винним перед ким-небудь, і вибачте винуватих перед вами. Не варто повторювати колишніх помилок, і тоді відносини з давніми знайомими можуть значно змінитися. Леви. День сприятливий для прояву ваших талантів у професійній сфері діяльності, для розкриття творчого потенціалу та успіху в особистому житті. Зірки рекомендують закінчити всі справи, які ви відклали. Чоловіків левів чекає зустріч з цікавою людиною. Для жінок левів будуть успішні звернення до органів влади, до начальства. Діви. Сприятливий день, особливо для чоловіків дів творчих професій. Ймовірно, ваші здібності і таланти будуть відзначені начальством або партнерами. Життєвий потенціал на високому рівні. Жінок дів чекають нові цікаві знайомства. Терези. Напружений в емоційному відношенні день. Постарайтеся уникати всіляких суперечок, конфліктів та не звертайте уваги на критичні зауваження на свою адресу. Скорпіони. День відзначений підвищеною діловою активністю, ви можете відчути необхідність поліпшити своє матеріальне становище, виступити в ролі лідера у фінансових і ділових відносинах. Це дозволить вам значно поліпшити своє становище, розширити партнерські рамки. У подружніх парах – взаєморозуміння та ніжність. Стрільці. Сприятливий день для фізичних навантажень, активного відпочинку на свіжому повітрі, для прогулянок, подорожей, спілкування з друзями та близькими людьми. Козероги. Сприятливий день, особливо для чоловіків-козерогів. Вони зможуть залучити до справи активних партнерів або відшукати нових союзників. Вдало пройдуть зустрічі, переговори, поїздки, контакти. Ймовірно, нове романтичне захоплення. Водолії. Якщо ви знайдете можливості для того, щоб відпочити від щоденних справ, то вас чекає повноцінний відпочинок за містом. Вірогідні романтичні пригоди, ваша неповторність і проникливість не перестануть дивувати оточуючих. Можливо, що деякі водолії знайдуть нових друзів і навіть супутників життя. Риби. Сьогодні ви можете стикатися з проблемою взаємин з оточуючими. Багато риб будуть розчаровані в своїх очікуваннях, нестабільні пари можуть розпастися. Не слід засновувати свої дії на почуттях та емоціях. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!